Жив колись у давні часи бідний селянин на ім'я Джепоне. Своєї землі у нього не було, і він цілими днями працював на полі багача П'єра Леоне. Щоб не посіяв Джепоне, а налетить лютий вітер та й знищить усі його посіви. Скільки б не працював Джепоне, сім'я його голодувала. І от надумав Джепоне знайти того вітра, який так безжально йому шкодив. Попрощався він з дружиною, з дітьми, та й вирушив у гори на пошуки свого ворога. Довго йшов він через високі гори і дістався нарешті до замку, у якому жив вітер. Постукав Джепоне у ворота. «Хто там?» – запитала його вродлива чорнява жінка. «Це я, Джепоне, бідний селянин. Чи вдома ваш чоловік, сеньор Вітер?» Дружина Вітра сказала, що чоловік пішов поблукати лісом, але незабаром повернеться. Вона відчинила ворота і впустила Джепоне. Минула година, друга, нарешті двері розчахнулися, і до замку з шумом та свистом влетів вітер. «Добрий день, вітре!» – сміливо сказав Джепоне. «Вітаю! Ти хто такий?» – прогудів могутній вітер. «Я Джепоне, селянин!» «Чого ти хочеш, Джепоне?» «Сеньоре, вітре!» – тяжко зітхнувши, сказав Джепоне. «Кожної осені ти ураганом проносишся над моїм крихітним полем і губиш увесь мій урожай. Потім цілу зиму і весну моя сім'я голодує. Прошу тебе, пожалій мене, не дай нам загинути!» Вітер тільки з вигляду був грізний, а серце мав добре. Він простягнув Джепоне срібну скриньку. «Тримай цю скриньку, коли зголоднієш, відкрий її та попроси все, чого захочеш. Усі твої бажання одразу виконаються. Тільки ж дивись, нікому цієї скриньки не віддавай. Якщо віддаси, до мене більше не приходь». Джепоне одразу ж пішов назад. Під вечір він дуже стомився і зголоднів. Відкрив скриньку і сказав: «Хочу хліба, сиру та вина». Миттєво бажання було виконане. Джепоне поїв, випив трохи вина і, весело наспівуючи, покрокував лісовою стежкою додому. Почули дружина та діти, що Джепоне співає, вибігли його зустрічати. «Ну що, чи допоміг тобі вітер?» «А от зараз побачите», – відповів Джепоне. Завів він дружину і дітей до хати, посадив їх за стіл, дістав скриньку та скомандував: «Подай нам хліба, сиру та м'яса!» Коли всі поїли, Джепоне сказав дружині: «Дивись, нічого ж не кажи П'єру Леоне про скриньку, бо він її обов'язково забере собі. Та щоб у мене язик відсох, ні за що не скажу!» На другий день покликав П'єр Леоне дружину Джепоне та й запитує: «Ну що, чи допоміг твоєму чоловікові вітер?» Тут вона не стерпіла та й похвалилася: «Ще як допоміг! Він подарував йому чудову скриньку. Тепер ми більше ніколи не голодуватимемо». «Що ж у ній чудесного? Це ти, мабуть, усе вигадала!» Байдуже сказав П'єр Леоне, а у самого від жадібності аж очі заблищали. «Не буває ніяких чудесних скриньок!» «А от і буває!» вигукнула дружина Джепоне. «Як відкриєш її та накажеш, подай но хліба, сиру та вина, як вона одразу ж на стіл усе й поставить!» Наказав багач привезти Джепоне. «Послухай, но, друже, чув я, ніби є у тебе чудесна скринька. Принеси її до мене, хочу на неї подивитися, чи насправді вона така чудесна!» Зрозумів Джепоне, що дружина проговорилася господарю. Хочеш не хочеш, а довелося йому принести скриньку і показати, які вона робить чудеса. «Позич мені, Джепоне, цю скриньку на деякий час. Усього лише на місяць», – сказав багач. «Але ж ви знаєте, що урожай мій загинув, і без цієї скриньки моя сім'я помре з голоду». П'єр Леоне аж почервонів від люті.
Я дам тобі натомість зерна та овочів, а як не віддаси скриньку добром, то силою заберу. Прислав П'єр Леоне мішок гнилого зерна, а скриньку залишив собі. Знову не стало у Джепони ані їжі, ані питва. І все через його балакучу дружину. Нема чого робити. Знову пішов Джепони просити допомоги у вітра. Ледве дістався він гірською стежкою до замку і постукав у ворота. До вікна підійшов вітер і суворо запитав. «Ну, кажи, навіщо прийшов?» «Допоможи мені, добрий вітре. Дружина проговорилася, і твою скриньку в мене відібрав господар. Тепер моя сім'я знову голодує». «Але ж я попереджав тебе, нікому не віддавай скриньку. Ти не послухався мене, тож я більше тобі не допоможу. Іди геть, бовдури!» «Прошу тебе, вітре, допоможи, востаннє!» «Востаннє, востаннє!» – пробурчав вітер. Узяв зі стола золоту скриньку і простягнув її Джепони. «Тримай! Тільки не відкривай її, поки дуже не зголоднієш!» Схопив Джепони скриньку, подякував вітрові та щодуху побіг додому. Довго він біг, дуже стомився та зголоднів. Відкрив скриньку і наказав: «Подай-но хліба, сиру та вина!» Тут з'явився здоровенний хлопчина з дрючком. Тайну лупцювати Джепони. Та так, що у бідолахи усі кістки захрустіли. Джепони швидко закрив скриньку і пошкандибав додому. «Джепони, чи не дуже розсердився на тебе вітер? Чи допоміг він тобі?» запитала дружина, тільки-но він переступив через поріг. «Допоміг, дуже допоміг!» охнувши, відповів Джепони. «Сідай, жінко, за стіл!» Не встигла дружина сказати «подайно хліба та сиру», як зі скриньки вискочив здоровило та й заходився її лупцювати. Заплакала вона, заблагала. Пожалів Джепони дружину, закрив скриньку та й заховав. Увечері Джепони сказав дружині: «Іди до господаря і скажи йому, що я повернувся та приніс золоту скриньку, набагато кращу за попередню». Пішла дружина до господаря. Той навіть не привітався. «Ну що, чи повернувся твій чоловік?» одразу запитав він. «Повернувся, сеньоре, повернувся. А яку скриньку приніс? Уся з золота, тільки накажеш, такий обід приготує, просто диво». Багач одразу ж наказав покликати Джепони. «Який я радий, любий Джепони, що ти повернувся цілий та неушкоджений. Кажуть, що ти приніс золоту скриньку. Покажи-но!» І П'єр Леоне спритно потягнувся до скриньки своїми жадібними руками. Скринька сяїла, як промінь сонця. П'єр Леоне від хвилювання заворушився на кріслі. «Послухай-но, Джепоне, давай мінятися. Я поверну тобі першу скриньку, а ще на додачу дам 5 мішків зерна». Помінялися вони скриньками. Завантажив Джепони мішки на віз і сказав на прощання господарю: «Сеньоре, цю скриньку слід відкривати лише тоді, коли ви дуже зголоднієте, інакше вона не виконає вашого бажання». Увечері прийшли до П'єра Леоне гості, такі ж самі багатії. Дивляться, піч не розтоплена і в коморі порожньо. «Схоже, П'єр Леоне й не збирається пригощати нас сьогодні вечерею», – почали гомоніти гості. Але тут господар поставив на стіл скриньку і наказав: «Подайно!» Як раптом зі скриньки вискочило 7 здорових хлопців з міцними дрючками. Та як заходилися лупцювати усіх підряд по спині та по боках. П'єр Леоне від страху та болю впустив скриньку, а 7 хлопців били їх все сильніше і сильніше. Почув Джепони відчайдушні волання, прибіг додому господаря, непомітно підкрався до скриньки та закрив її. Якби не він, то у гостей П'єра Леоне жодної кісточки не лишилося б цілої. А потім забрав собі 2 скриньки, і відтоді його сім'я не знала ані голоду, ані біди.
Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.